знешкодили банду грабіжників. До складу злочинної групи входили 5 осіб. Організатор – мешканець Миколаївської області, 83-го року народження, ще двоє мешканців Миколаївщини – киянин і запоріжець. Усі раніше неодноразово судимі. Поліцейські головних управлінь Нацполіції Запорізької і Миколаївської областей, а також слідчі Приморського відділення безпосередньо після скоєння злочину затримали зловмисників. Встановлено, що в селі Комишуватка Приморського району вони проникли в будинок і, погрожуючи зброєю, зв'язали господаря та заволоділи грошовими коштами, гаджетами і ювелірними виробами, після чого спробували втекти. На даний час членів злочинної групи перевіряють на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території області та інших регіонів України.